Папугу Рокко хазяїн здав до притулку, але птаха ніхто не хотів забирати, бо він страшенно лаявся. Одна з працівниць пожаліла лайливого літуна і забрала його до себе. Та виявилося, що папуга не тільки вміє лаятися, а ще є завзятим шопоголіком. Пернатий потоваришував із розумною колонкою Алексою і почав замовляти товари на Амазон. І хоча через захист на колонці Рокко не може нічого купити, проте щодня замовляє полуницю, кавуни та морозиво. Ніщо людське не чуже навіть папугам.